нагадую глядачам, що сьогодні 1 березня, перший день весни. І про те, який це перший день, я пропоную дізнатися від очевидців. От зараз наша кореспондентка знаходиться біля річки і вже може розповісти, який він весняний день. Побачимо, чи збирає вона квіточки, чи там мерзне. Зараз дізнаємося неї. Доброго ранку! Привіт, студія! Вітаю вас з першим днем весни. Я дійсно зараз знаходжуся біля нашої річки Інгул. Це хоч і не море, та влітку, коли приберуть пляжі, можна буде скупатися. Насправді Миколаїв знаходиться недалеко від моря, і по світлинам з Фейсбуку видно, що люди вже їздять відпочивати, а найсміливіше вже й купаються. А от насправді в Миколаєві сьогодні відчувається, що вже настало потепління, тому що температура зараз вже 5 градусів тепла, а ближче до обіду обіцяють вже плюс 8. Тому сподіваємось, весна все-таки настала. Місцеві жителі вже публікують у своїх соцмережах підсніжники і фото підсніжників, які вже цвітуть. І як ми знаємо, коли настає тепла пора року, дійсно хочеться більше відпочивати, відвідувати різні заходи, і у миколаївців є така можливість, тому що у березні до нас завітає з концертом народна артистка Діна Кароль, скрипаль Святослав Кондратів з концертом «Один день в Парижі». А от місцеві наші джазмени разом з артистами театру готують справжнє шоу «Все заради жінок». Тому запрошуємо всіх охочих. Ой, Тамаро, відчувається, що ти вже давно там чекаєш, багато інформації надала, уже і погода, і афіша все підготувала, все розповіла нам. Дякую тобі за цей стрім. Тобі бажаю успіхів, збирай там підсніжники, якщо знайдеш. А краще не збирай, а просто фотографуй, і потім будеш нам показувати. Так, дякую.